Дивовижні пригоди з історичним підтекстом в українській столиці з нагоди новорічних свят представили унікальне дійство, як заохотити дітей до вивчення історії та заразом добре провести час на канікулах. Дізнаєтеся у наступному сюжеті. Музей історичних коштовностей України вирішив познайомити дітей з культурою нашого народу і зробив це в незвичному форматі, що нагадує квест. Це дійство, під час якого, як завжди у казці, добро і зло борються між собою, коли діти стають учасниками цієї події, і предмети, які розташовані у вітринах, вони допомагають як підказка для дітей створювати це дійство. Казка, в яку поринають глядачі, знайомить нас із трьома основними персонажами – це Золотея і Чаклунка-Марунка, а також казкарка, яка розповідає історію. Сьогодні я зла Чаклунка, яка псує всім різдвяний настрій, і, власне, псує дитячі казочки. Ми писали цю казку самостійно, власне, експонати прив'язані доволі поверхово, але це тільки через вік дітей. Ідея провести історичний квест з нагоди новорічних свят з'явилася, коли співробітники музею захотіли зацікавити дітей віком від 5 до 8 років. От таких маленьких дітей музеї дуже рідко приводять, і це шкода. Наш музей, кажуть, більше для дорослих, але ми якось сіли, подумали і вирішили зробити щось цікаве для дітей. Зазвичай експонати в музеї чіпати заборонено, але тут зробили виняток. Дітки можуть торкнутися до 10 унікальних стародавніх предметів. Вони побачать слов'янські скроневі підвіски, які у нас перетворився вітер. Вони побачать колти давньоруські, там теж зав'язаний сюжет. Ага, а ще кінжали, магічні кінжали вони побачать на першому поверсі. Там були всякі картини, ще платі, а ще там були великі книги, покрита золотом. Спочатку кукла, вона так замерзла. І ще не могла розколдувати. Но потім ми позвонили з Давидом в колокольчики. Я думаю, ми справились, бо насправді спочатку діти дійсно були злякані, вони повірили в чарівну магічну силу Марунки. Спочатку трошки було важко їх привести до тями, але ми таки, знову ж таки, з Золотею постаралися, ми їх запевнили, що ми їх в обіду не дамо, і потім вже процес пішов нормально, вони дійсно впорались з завданням. Подібний захід в Музеї історичних коштовностей України проходить не перший рік. Ми приймаємо тільки за попередніми заявками, бо знову ж таки кількість обмежена, так, щоб витримати цю кількість. Відвідати музей і взяти участь у квесті може кожен охочий. Між іншим, музей розташований на території Києво-Печерської лаври. Сподіваємося, що в цьому році сьогодні буде проведена, і вже на початку року один або два рази ми також проведемо ще цю казку. Тобто всі охочі, ті, хто не потрапили сьогодні, то зможуть приєднатися до нас на початку наступного року. Кінець. А хто слухав, молодець! Молодці, хлопці! Дякуємо, молодці! Катерина Лапицька, Богдан Красавцев, Андрій Ярковой, 7 канал.